Одеські поліцейські вже вдруге накрили нелегальний гральний клуб на Люздорській дорозі. Кілька місяців тому поліція вже навідувалась до закладу. Його зачинили, але невдовзі шукачі легких грошей знову змогли його відвідувати. Але тепер вже з чорного ходу та як до лікаря за попереднім записом. Другий візит поліцейських виявився вже рибним. Виїхавши за вказаною адресою, слідча оперативна група виявила в приміщенні працівників закладу та кількох відвідувачів. Усіх присутніх правоохоронці опитали, а комп'ютерну техніку, через яку здійснювався допуск до азартних онлайн-ігор, вилучили. Організаторам незаконного казино загрожує штраф від 10 до 40 тисяч гривень.